Вітаю! Ви дивитесь програму «Доброго ранку Врослові», де дізнаєтеся багато цікавої та корисної інформації, зокрема про програму «Стадія Врослів». Також поговоримо про семінари фундації «Пшишлощ» та заняття «Пізнаю себе» від фундації «Незламна Україна». Мене звати Роман Котляр, запрошуємо до перегляду. 19 квітня в Ромі Грант у співпраці з міським проєктом «Стадія Врослів» організовує безкоштовну зустріч, на якій можна буде дізнатися більше про сам проєкт, а також про структуру вищої освіти у Польщі. Програма «Стадія Врослів» існує вже майже 20 років. І майже 20 років поспіль ми допомагаємо іноземним студентам вступом у вроцлавські виші. Це муніципальна програма, вона цілком некомерційна. Наша підтримка при консультації до вступу надається цілком безкоштовно. І головна мета – це допомогти іноземним кандидатам в процедурі вступу, проконсультувати їх в виборі щодо навчального закладу, щодо спеціальності. Ми також піклуємося про студентів, які знаходяться тут, влаштовуємо для них Академію «Стадія Вроцлав», яка теж допомагає їм краще адаптуватися в новому середовищі. Реєстрація в «Стадії Вроцлав» дуже проста. Фактично, щоб взяти участь в нашому проєкті, достатньо зареєструватися на нашій сторінці. Адже тут ще є певні переваги, тому що для нашого проєкту деякі навчальні заклади виділяють також бюджетні місця, і студенти можуть претендувати на них, взяти участь в конкурсі і отримати можливість безкоштовного навчання. Детальніше про вступ до Врославської політехніки розповість пані Лілія. Як взагалі можна поступити? Дуже легко, можна подати документи, так як на платне навчання, і долучити додаткові документи, якісь виграні олімпіади, конкурси, наукові роботи, статті і так далі. І збирається комісія, визначає трьох найкращих. Проєкт «Стадія Врослав» співпрацює з сімома рейтинговими навчальними закладами міста – Врославським, економічним та природничим університетами, ВУСБ «Меріто», Дольнощонським університетом ДСВУ, Ковентрі університі та Врославською політехнікою. Потрібно мати атестат про повну загальну середню освіту разом з апостилем і присяжним перекладом. Також, щоб вступити до нас на польські програми навчання, потрібно підтвердити знання польської мови на рівні B2. Це може бути сертифікат державний або сертифікат, наприклад, Вроцлавської політехніки після закінчення літніх чи річних курсів. А також, щоб поступити на англійську форму навчання, то потрібно підтвердити сертифікат міжнародний, такий як TOEFL, IELTS, або також здати екзамен в Вроцлавській політехніці. Маємо також можливість, що польською, так і англійською, це екзамен з мови на рівні B2. Студенти, які приїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення і мають статус УКР, мають право на безкоштовне навчання. Якщо студент поступив на платну форму, є можливість перейти на безкоштовне навчання після першого семестру за умови наявності статусу УКР. Більше інформації можна буде дізнатися на семінарі. Найближчим часом буде відбуватися семінар, на якому ми будемо розповідати про умови вступу, адже зараз наближається цей час, коли вже всі навчальні заклади оприлюднили умови вступу, зараз вже є можливість реєструватися в деякі навчальні заклади, і вже незабаром почнеться процедура вступу. Даний семінар відбудеться в п'ятницю 19 квітня у переході діалогу. Початок зустрічі о 17:00. Реєстрація триває. Посилання до реєстраційної форми ви можете знайти на сторінках «Фромігрант» у Фейсбуці та Інстаграмі. Фундація «Пшишлощ» за адресом Кшивоустегу 296 проводить заняття для людей з обмеженими можливостями, пенсіонерів та інших вікових категорій. На них можна спробувати себе у кулінарних майстер-класах, заняттях з пілатесу та інших цікавих заходах. Помагаємо українцям, і не тільки, так направде, і польським дітям, і дорослим, і людям неповносправним, і з України, і з Білорусі. Наразі маємо танечне заняття для дітей, пілатес для дорослих, варштати кулінарні для дорослих, для неповносправних. Робимо споткання сполучне, виїжджаємо на витечки навіть з ними. Заняття проходять майже кожного дня після 15-ї години. Що дуже мені ще подобається вśród наших учасників, то є те, що вони приходять і мовлять, що дуже власне потребують таких місць, są bardzo вдячні. Bardzo zapraszam do uczestnictwa w programie psychologicznym. Jest to program wsparcia rodzin dla i jak gdyby opiekunów, rodziców, którzy zajmują się dziećmi, opiekują się dziećmi od 0 do 18 roku życia.
Nasza pani psycholog prowadzi takie wsparcie dotyczące problemów z wychowaniem, różnego rodzaju problemów małżeńskich, rodzinnych. Фундація «Przyszłość» проводить різні заняття, більшість з яких безкоштовні. Має на меті допомогу у інтеграції та розвитку у різних напрямках. В тому числі окрема увага приділяється людям з обмеженими можливостями і пенсіонерам. Особи з непełnosprawnościami mają tutaj przede wszystkim możliwość jak gdyby pobycia w grupie wsparcia. Mamy dla nich zajęcia dedykowane dietetyczne w zakresie wiedzy żywieniowej i warsztaty kulinarne i mamy grupy arteterapeutyczne. Bardzo, bardzo sobie właśnie też cenimy tą grupę odbiorców, ponieważ brakuje we Wrocławiu takich programów wsparcia dla osób z niepełnosprawnościami oraz seniorów z Ukrainy. Tak, jeszcze nasza fundacja też oferuje dla dorosłych bezpłatny polski na poziomie A1, który odbywa się w soboty od 11 do 15, także angielski dla dzieci. Poniedziałek, piątek od 17, także zapraszamy i dzieci dorosłych do naszej fundacji na polski i angielski za darmo. Заняття «Пізнаю себе» від Фундації «Незламна Україна» відбувається з 16 до 19 години у будні дні. На них проводяться заняття для дітей віком від 7 до 12 років, а також надається психологічна допомога батькам та опікунам дітей і інші заходи. «Незламна Україна» – це фундація, яка опікується українськими дітьми, біженцями з України, які вимушені саме переїздити за кордон, тому що в Україні йдуть військові події. І фундація «Незламна Україна», вона, в неї на меті якраз і було створення української шкіли в Польщі, і таких повноцінних шкіл в фундації «Незламна Україна» вона організувала 3. Це Краків, Варшава і наш Вроцлав. Школа діє за програмою Департаменту Міністерства освіти України, а діти вивчають ті ж предмети, що їхні однолітки в українських школах. Фундація якраз «Незламна Україна» і забезпечує нам весь контент, забезпечує все, що ми тут бачимо, починаючи від меблів, закінчуючи оргтехнікою. Це якраз іде саме від фундації «Незламна Україна». Наші діти, ну, дуже складно перевозити підручники, наприклад, і так далі, то фундація «Незламна Україна» забезпечила з 1 по 11 клас дітей планшетами, для того, щоб вони могли онлайн підручники скачати і працювати саме в такому форматі. Також у школі проводяться заняття «Пізнаю себе», на яких діти можуть навчитися краще контролювати свої емоції, розібратися в собі та дізнатися багато інших цікавих речей. І хотілося більше розповісти про сам проект. Він складається з двох частин. Перша частина – це психотерапевтичні заняття, і друга частина – це заняття з тілом, йога. На заняттях із психотерапії ми говоримо про емоційний стан, про емоції, працюємо над тим, аби діти краще розумілися в команді. Ці заняття ми намагаємося робити різноманітними. Це є різні вправи, нейровправи, які допомагають дітям. Це є ігри. Основна вікова категорія – від 7 до 12 років. Формуються різні групи, а теми допасовуються відповідно до інтересів. Також в рамках цієї програми діти можуть спробувати себе на заняттях з йоги. Заняття з йоги проходить в два етапи. Перше заняття – це перша частина, це коли вони займаються. Спочатку вони знайомились, що це таке йога, як вони будуть займатися, для чого вона, як вона на них діє. А другий етап, коли вони позаймалися, ми в щось граємо. В основному це такі гри, які на об'єднання або щось таке, де вони можуть один з одним взаємодіяти, і щоб вони знали, що таке взаємодія тіла і розуму, і ума. Бо діти, вони ж такі дуже гіперактивні. Заняття відбувається понеділок, середа і п'ятниця, у другій половині, в половині дня, коли вже в них закінчується заняття у школі. Існує сайт, де кожен українець може, зайшовши туди, заповнити анкету. І це не тільки діти, які хочуть вступити до нашої школи, а ще і вчителі, які потребують влаштування тут на роботу. І заповнивши анкету, потім вони подають документи або онлайн, або безпосередньо приходять до нас у школу. Набір іде протягом року, тому що, як і в Україні, по законодавству, ми можемо взяти дитину за заявою батьків в будь-який період. Це була завершальна новина на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках.